Наступного року світ опиниться на порозі холодної війни. США переживуть конституційну кризу, а науковий прорив допоможе людям жити на 25 років довше. Такі прогнози від інвестиційного банку Данії Саксо Банк. Дослідження публікують вже 19-й рік поспіль. Експерти прогнозують винайдення ліків, які допоможуть скоригувати ДНК і позбавити людство більшості хвороб. Через це тривалість життя збільшиться на 25 років. Серед подій, що сколихнуть світ, масова гонка гіперзвукових озброєнь між країнами з найбільшим військовим потенціалом, а також конституційна криза та різке зростання цін у Сполучених Штатах. Може втратити популярність соцмережа Facebook, якщо 10 років тому практично всі підлітки були користувачами, то нині їх менше 30%. Торік автори дослідження передбачали, світ залишиться без фейкових новин, однак цього досягти не вдалося.